Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Фізкультурно-оздоровчу частину корпусу Палацу спорту у Хмельницькому частково збудували. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. За його словами, на будівництво цього року витратили 100 мільйонів гривень. Загальна вартість будівництва – 280 мільйонів гривень. Які роботи ведуться зараз та коли планують завершити будівництво Палацу спорту, дізнавалась моя колега Леся Боровець. Чотириповерховий фізкультурно-оздоровчий корпус Палацу спорту міститиме 4 зали – душові, роздягальні, адміністративні кабінети тощо. Проводять роботи всередині зі встановлення вентиляційних систем та вікон, каже майстер будівництва Сергій Гриньков. Додає, наразі поруч з корпусом змонтований металевий каркас під спортивну арену, де до кінця цього року планують збудувати трибуни. Проводиться зараз накривання самого даху профільного листа та встановлення комунікації, влаштування комунікації, зокрема сантехніки. Також проводяться монолітні роботи. По-перше, усі в'язка арматури і заливання бетону. Будемо старатися зробити максимум роботи до зими, щоб температура нам і погодні умови дозволяли зробити максимум. На будівництво Палацу спорту у Хмельницькому цього року витратили 100 мільйонів гривень. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. В цьому році ми освоїли державну субвенцію 54 мільйони, також було надано нам ще державну субвенцію 27 мільйонів, яка фактично вже майже вся надійшла в цьому році, залишилась тільки за грудень частину, яка має надійти найближчими днями. Також ми освоюємо кошти з міського бюджету, які були виділені для будівництва. На даний час з державного бюджету має бути в цьому році 81 мільйон, а з міського бюджету десь близько 20 мільйонів. У Хмельницькому лише 3 спортивні зали, які відповідають вимогам проведення змагань вищого рівня. Але там мало глядацьких місць, каже начальник управління молоді та спорту Сергій Ремез. Додає, у Палаці спорту можна буде проводити різні види спортивних змагань на всеукраїнському та міжнародному рівні. Ну і розглядається ця споруда для того, щоб там проводити і підготовку цих команд, і також різних видів спорту. Особливістю цієї споруди є те, що там буде до 3000 посадочних місць, і споруда буде відповідати вимогам, які ставлять федерації по проведенню змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Здати об'єкт в експлуатацію планують у 2021 році. За словами Олександра Чернієвича, на будівництво потрібно щороку витрачати близько 120 мільйонів гривень. Сума витрат на будівництво Палацу спорту не остаточна, адже у договорі прописана динамічна вартість, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Ціна, вона не може бути динамічною, тому що якщо тільки прописується динамічна ціна, це відкриває можливості підрядник потім проходити чуть би не кожного дня і просити змініть щось, бо нам щось не вистачає. І давайте говорити відверто, на сьогодні в нас навіть що робиться з валютою. Так, вона зараз, вартість її впала, це не відображається зараз на сьогодні в всіх об'єктах. Але будівельні матеріали підрядники можуть придбавати і так само і за кордоном. Ну, я на сьогодні не бачила практики зменшення якоїсь вартості саме от в зв'язку з цим. Леся Боровець, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 35,5 мільйонів гривень освітньої субвенції отримає Хмельницька область. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, який звертався до уряду з проханням збільшити освітню субвенцію та удосконалити принципи її розподілу, розповідає, Кабмін перерозподілив 2 мільярди гривень місцевим бюджетам на фінансування освіти. Ці гроші передбачалися для освітньої субвенції Луганської та Донецької областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Хмельницька область отримає 35 мільйонів 534 тисячі гривень, за які мають купити шкільні автобуси. За 21 мільйон 640 тисяч закуплять шкільний транспорт для дітей з особливими освітніми потребами. За 13 мільйонів 304 тисячі планують придбати харчоблоки для їдалень закладів загальної середньої освіти. За 500 тисяч гривень закуплять обладнання для спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів, в яких навчаються діти з інвалідністю позору і слуху. Олександр Слобожан додає, освітню субвенцію обласні адміністрації мають розподілити в першому кварталі 2020 року. Музичні твори Ліста, які музикант написав, перебуваючи на Поділлі, виконає власник гран-прі іспанського конкурсу Августина Апунте Денис Максимчук з Івано-Франківщини. Концертну програму «Сольний речиталь» презентують у обласній філармонії. Це новий фортепіальний концерт студента Віденської консерваторії музики і драматичного мистецтва.
В органній залі Хмельницької філармонії йде репетиція до концерту. Денис Максимчук виконує політ Джміля. Це третій візит молодого піаніста до Хмельницького. Артист із викладачем привезли нову сольну програму, каже педагог Дениса, професорка Віденської консерваторії Тамара Аджба. У першому відділенні буде виконуватись 24 прелюдії Шопена повним циклом. І після паузи – віртуозна програма, яка складається також з ноктюрнів Шопена, творів Ліста, серед яких відомий фортепіаний твір «Похоронна хода» Фінорарії і Бетховен Ліст обробка «Альгретто» з сьомої симфонії. Денис каже, ідея зіграти таку програму народилась у нього давно. Цього разу більш така духовна програма. Ми вибрали такі твори Ліста, коли він написав уже після смерті його батька. А нам відомо, що в той період він дуже хотів бути священником, але його не приймали в монастир. І він написав свій цикл прелюдії релігійні і поетичні, один твір з якого я буду грати. Це сьомий номер «Похоронна ходьба», і цей цикл написаний був на Хмельниччині. Він якраз в той момент, в нього тут була любов його, і він перебував. Важливо для нього, як для піаніста, каже Денис Максимчук, передати замисел митця, не просто швидко бігаючи пальцями. Кожен знаходить в тому щось своє. Я дуже радий був би, якщо б публіка теж знаходила в тій музиці щось, кожен для себе особисто. Концерт відбудеться 29 листопада о 18:30. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Скрипалька з Хмельницького, заслужена артистка України Майя Онищук, презентує сьогодні в обласній філармонії спільну програму разом з козаками Поділля. Участь у концерті беруть дитяча студія ансамблю і оркестр. У нас буде програма балет і скрипка. Тобто ми поєднали дві енергії – танцю і запальну феєрію скрипки. Тому буде різнобарвлення танців України, різних регіонів, не тільки Поділля. І так само будуть мелодії не тільки українські, а й румунські, молдавські, угорські, тому що у нас на Україні теж живуть ці національності. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!